Надія Причаковська – вихованка Вознесенської загальноосвітньої школи-інтернату «Обдарованість». Їй 15 років. Навчається у 9 класі. Якщо ліквідують її навчальний заклад, змушена буде повернутися жити до бабусі. Батьки дівчини не беруть участі в її вихованні. Мама сидить в тюрмі, а папи, ну, з дитинства немає, в нього інша дружина, діти. Так стала ситуація. Сюди прийшла я в 8 класі. Я перед цим була в приюті, мені там не дуже подобалося. Коли я прийшла сюди в школу, мені дуже сподобалося. Друзі, колектив. Коли я прийшла в цю школу, я дуже сильно змінилася в хорошу сторону, тому що тут друзі підтримують. Завжди, яка б ситуація не була б, ну, мені тут подобається. Я не хочу, щоб школу закривали з-за того, що я тут учуся і хочу закінчити 9 клас до кінця. Щоб вивчитися нормально, бути успішною дитиною. Таких дітей, як Надія, у закладі 120. Це діти з малозабезпечених та багатодітних родин. Діти, позбавлені батьківської опіки, є повні сироти. Тут вони живуть, навчаються, отримують середню освіту. У липні 2022 року, за рішенням сесії Миколаївської обласної ради від 29 вересня 2021 року, відповідно до вимог реформи деінституціалізації, заклад ліквідують. Діти мають повернутися до сімейних форм виховання, навчатися в загальноосвітніх закладах. А 70 членів трудового колективу шукатимуть собі нове місце роботи. На сьогоднішній день не Миколаївська, не департамент освіти, не Вознесенська міська рада, ніхто не говорив, не було громадського обговорення з колективом, не з педагогічним, не з батьківським, не було жодних обговорень. Ми тільки дізнаємося всю інформацію з соціальних мереж про те, що ми плануємо, я цитую слова міського голови, ми плануємо, ми будемо намагатися працевлаштовувати, але 100% працевлаштування, звісно, не буде. Нічого змінити не можемо. Реформа, розповідає директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Вельховська. Дбати за таких дітей має громада. За це їй залишаються державні видатки. Така ж ситуація і з трудовим колективом. Вознесенську треба просто прийняти рішення, що зробити на базі цього закладу. Їм передається шикарний в центрі міста, шикарний комплекс. Відремонтований, в якому все зроблено, в якому є меблі, в якому є харчоблок сучасний, є сучасний гуртожиток. Сьогодні кожна громада залишаються їй видатки саме на утримання і таких дітей. Сьогодні кожна громада зобов'язана організувати для. Чому перепрофілювати заклад у спеціалізований ліцей не змогли протягом 5 років, директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Алла Вельховська сказати не змогла. Не пояснювали і директору школи-інтернату Людмилі Доценко. Ми подавали подання, давали з обґрунтуванням і не один раз, а дуже багато разів. І нам що відповідали в так, як даємо, так воно там і залишається. Як даємо, так і залишається. Ось і все. А що пояснювали в департаменті? Нічого не пояснювали. Я дуже всім задоволена. Вони дуже хорошо навчаються. Педагогічний колектив у нас дуже. Я всім тут задоволена. Мої дві доньки тут навчаються. Прекрасний педагогічний колектив, багато гуртків. Хай це буде мистецький спецзаклад, мені все одно. Але нехай залишається працювати. У 2016 році я змушена була виїхати за кордон, працювати, а дітей залишила тут. Тому що я розвелася тоді з чоловіком, мені не було, я теж сирота, і мені не було де ставити. Ну я знала, що тут накормлять, напоять, що тут одінуть, вилічать і все зроблять. Тут, я не знаю, тут найкращі вчителі. Утримання Вознесенської загальноосвітньої школи-інтернату «Обдарованість» в рік її засновникам Миколаївської обласній раді обходиться 11 мільйонів. За словами міського голови Євгена Величка, місто може взяти на утримання заклад за умови тільки субфінансування з держави. Приміщення звести учнів двох вознесенських шкіл і зробити один загальноосвітній заклад. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.